Насправді, практично зі всіма тезами, які сьогодні були озвучені пацієнтськими організаціями, погоджуємося, в першу чергу, про корумпованість і непрофесіоналізм, який був причетний до системи попередні багато років, який створив систему, яка фактично є операційною на даний момент. Питання, чому не відбувається закупівлі, треба починати не з питання, чому не відбувається власне закупівлі, а що передує закупівля для того, щоб ці закупівлі відбулися прозоро, чесно, закуплені були ті лікарські засоби, які реально необхідні за ефективним використанням коштів. Нікому не є не секрет, що багато років, якщо не всі роки, у нас фінансування, у нас всі національні програми, всі без виключення. За рідкими роками, може, були якісь програми охоплені ближче там, до 90%. Всі інші програми охоплювалися від 10% до 60% роком. Тому грошей на ліки і ліків ніколи не вистачало. Щоб цю ситуацію цього року виправити, хоч якимось чином, маючи трохи збільшені ресурси фактичні, але номінально ми розуміємо, що це через девальвацію ці ресурси не є достатні, ми мусимо переглянути номенклатуру, подивитися, наскільки нам ефективно було складно минулого року. Бо навіть пацієнтські організації настоять на тому, щоб ми взяли номенклатуру минулого року. І ми не проти, але нам треба подивитися, наскільки ця номенклатура відповідала потребам, відповідала клінічним протоколам, наскільки нам було ефективно складно і скільки в нас ресурсів можна використати. Наприклад, недавно з нашими міжнародними партнерами провели оцінку закупівель минулих двох років на світі. Із 6 мільярдів гривень 20% було потрачено на 5 препаратів. На 5 препаратів. Тобто 1,5 мільярда гривень, яких не вистачає, було потрачено на 5 препаратів. Ці ресурси можна було використати набагато ефективніше, якщо б номенклатура складалася прозоріше і якісніше, якщо б вона відповідала світовому стандарту. Тому зараз, чому не проводиться закупівлі? Тому що ми хочемо якісно переглянути номенклатуру першу. Після того, як буде переглянути номенклатуру, нам треба якісно скласти специфікацію. Ми багато говоримо про корупцію і про тендери. Корупція не відбувається на тендерах. Тендери – це вже доконаний факт, на якому вже фіксується все, що було зставлено специфікацією. Щоб не було корупції, треба детально пройти по специфікації, визначити, що закупляється, в якій формі. І для того також формується робоча група МОЗу, і буде це переглядати. Виключно через ці процеси, детальний огляд, все, що відбувалося раніше, щоб не допустити корупційних ризиків цього року, щоб ефективно використати мінімальні кошти, які знову цього року виділені. Не 100%, а виключно, щоб покрити якусь мінімальну потребу, ми цей процес проводимо таким шляхом. Міжнародні закупівлі цього року 100% передати неможливо. Це погоджується пацієнтська організація. Тому що, власне, від пацієнтської організації була рекомендація мінімум 4 програми передати на міжнародні закупівлі. Це лікування вілоінфікованих, лікування хворих на туберкульоз, програми імунопрофілактики, лікування гепатитів і дитячих програм. А в нас 19 програм інших. Тобто всі інші програми одним махом передати на міжнародні закупівлі технічно цього року буде неможливо, і про це ніколи мова не йшла, включно з пацієнтськими організаціями. Тому ми плануємо паралельно як міжнародні закупівлі, всі технічні і законодавчі ініціативи, так само і національні закупівлі, які ми відбутися цього року не можемо. Два процеси накладаються, вони взаємопов'язані. Всі нормативні процеси і регуляторні акти мають відношення одного і до другого. Тому на додачу до національних закупок, які все життя існували, ми маємо ще й міжнародні закупки, які нам треба ефективно, якісно гармонізувати з тим, щоб на нас ближчій перспективі ми готові передати саме міжнародні закупки. Але зараз ідеальних інструментів, фінансових інструментів на даний момент практично не існує, щоб передати все. Частково цього року передати не вдасться. Якщо ви півтора місяці тільки робочі місяці. Аналогійно, це від вашої роботи. Гемофілія. Моє запитання, скоріш, емоційне та риторичне. Чому ви робите все можливе, щоб моя дитина загинула у віці до 7 років? Ви робите все можливе. Зараз уже квітень місяць. Ліки в лікарнях. Я не кажу про регіональні лікарні, київські навіть, не вистачає на важкі ургентні випадки. А в нашому випадку любий ургентний випадок може коштувати дитині життя. Ліків немає. Ви звітуєте про те, що гемофілія забезпечена на 125%. Це, не до речі, це ви говорили таке на прес-конференції. Ми такого не говорили. Ви говорили. Ця цифра у нас вже як 146%. Останніх три роки програма гемофілії була забезпечена на 25%. Да, 25%. Так. Останніх три роки. Пані Терещенко звітувала завжди, що гемофілія забезпечена. Ми відповідаємо зараз за себе, за міністерство, яке зараз ви відповідаєте за цифри, а ми відповідаємо за життя наших дітей. Повірте, ми знаємо ці цифри краще, ніж ви. Ми слідкуємо за кожною цифрою, бо це життя наших дітей. Ви вважаєте, що ми достатньо
товстошкірі, щоб не відповідати за життя ваших людей? Так, так, так. Я щиро це вважаю. Ситуація всі роки, як ви казали, ніколи не було 100% забезпечена. Ми це визнаємо, ми це знаємо і ми з цим працюємо. По гемофілії максимум, що було забезпечено, 26% за останні 3 роки. Це ми говоримо про дитячу. Доросла гемофілія не покриває навіть 10%. Програма лікування гемофілії передбачає, міжнародні стандарти передбачають не тільки лікування легенди випадків, про які ви говорите, але профілактику. Нашою метою на наступний рік добитися фінансування всіх програм стільки, скільки потрібно, не стільки, скільки є. Ми проблему дуже добре знаємо. Новорічні закупівлі, які мали 180 днів, які сьогодні були в Італії, так? Які були здійснені в кінці року по гемофілії. Поставки, ці, які були закуплені минулого року, це мізерні поставки, визнаємо. Будуть відбуватися квітень, травень і червень. Так, тобто, щоб ви розуміли, шановне панство, то те препарати, що закупили на при кінці прошлого року, бо їх ще немає в лікарні, щоб ви зрозуміли. Сьогодні моя дитина живе, як говорять, вопреки. Так, щоб ви зрозуміли, ліків немає взагалі. Про що звітувало на тій прес-конференції міністерства, я не знаю. Будь ласка, ви за півтора місяці возили складу номенклатуру лептоспині, сьогодні складаєте робочі групи ці півтора місяці. Це складний процес. Якщо ми хочемо якісно спланувати програми за забезпечити лікування за обмеженими ресурсами, номенклатура, загальна номенклатура перевищує більше тисячі лікарських засобів. Більше тисячі лікарських засобів. Ресурси обмежені на, як я сказав, на 20, 30, 40, 50% людей. Тобто в будь-якому випадку, якщо відбудеться закупівля реалізації 100% грошей, які на цього року доступні, більше 4 мільярдів гривень. Завжди будуть пацієнти і програми, які будуть не покриті. Ми це знаємо. І ви це повинні знати. Всі роки так було. Це не є унікальна ситуація цього року. Минулого року було недофінансування, позаминулого року було недофінансування, цього року недофінансування. Щоб змінити ситуацію, то потрібно зміняти систему, про що говорили сьогодні пацієнтські організації на зустрічі. У нас насправді, якщо піти питання, яка у нас найбільша смертність, де потрібно найбільше лікування, то в нас найбільша смертність, де потрібно лікування, це серцево-судинні захворювання, так? Інфаркти, інсульти і всі інші питання. Питання про національних програм гостро стоять, тому що вони визначені, гарантовані державою для забезпечення. Ніколи ресурсів на них не вистачало, ніколи не було якісне планування. На додачу що до того були різного нюанси на процесі підготовки до проведення закупівель. Ми з цим пробуємо справитися. Ваше питання, чому недостатньо півтора місяці? Достатньо півтора місяці, щоб побороти всі можливі корупційні схеми в державі, включаючи медицину. Але ви сказали цей термін, і скажіть, будь ласка, скільки актів ви мали розробити, скільки вже розроблено? От за ці півтора місяці, що цього не розроблено? І це тільки по чотирьох програмах? Ви лише по чотирьох програмах працюєте, правильно? Ні, не можна розмежувати законодавчі ініціативи. Олександр Степанович скаже, детально розробляється підсумність програми, тому що ми інтенсивно розраховуємо всі програми використати по максимуму для міжнародних закупівель. Ми не можемо розділити один акт для одного захворювання, інший акт для другого захворювання. Це ще більше буде затягувати процес. Ми маневруємо між двома процесами, стараючись зробити більш ефективними, щоб використати якомога швидше ці процеси. Знову ж таки, те, що ми отримали, те, що ми працюємо, також і не хочу посилатися на попередників, бо це не вдячна справа, але виправити ситуацію, щоб ми не мали такої ситуації на наступний рік. На наступне, це важливо зрозуміти. Ви ж не хочете бачити наступних інших людей, які будуть розказувати ту саму історію, яку я зараз розказую. Я такого точно не хочу бачити. Тому ми хочемо змінити систему не тільки на сьогоднішній рік закупівель, а й наступний рік, щоб ми могли чесно дивитися батька в очі, відповідати, що ми мали 100% грошей, але не змогли. А зараз ми не маємо грошей і не можемо знайти лікарський засіб. Поставки минулого року ще не прийшли. Де ми маємо взяти гроші і ліки в даний момент? Ми працюємо з донорськими організаціями, міжнародними місцями. 30 квітня, наприклад, по вакцини були запитання. 30 квітня заїжджає велика партія вакцини від поліоміеліту, які спільно з ВОЗом і ЮНІСЕФом знайшли, заплатили за канадські гроші. Буде потреба покрити на цілий рік по поліоміеліту. Якщо у нас з'явиться можливість інших донорів, які закриють інші питання, ми шукаємо кожен день. От сайті лежить, який перелік ліків нам потрібно закрити, в цьому числі гемофілія, наприклад, там перелічено, тому що інших варіантів можуть отримати гуманітарну допомогу просто немає. І ми шукаємо різні альтернативи, міняємо систему на наступний рік. Ми працюємо в режимі пожежників на цей рік, але паралельно ми хочемо змінити систему. Так не все вдається, але все не вистачає часу. Але це не значить, що цього не треба робити, щоб не було такого наступного. А де гроші держави? Мене питаєте до чого? Так, ви шукаєте спонсорів і все, а де ті гроші, які ви виділяєте на те, що на закупівлі? Вони чекають, так, 4 мільярдів гривень, які виділяють на цей рік. Тривають не 100% раз. І вони будуть використати в повному об'ємі, але вони не будуть гарантувати 100% охоплення тих, які потрібні. Скільки ви не хочете
заказа готова для цього, щоб передати закупівлі чи ні? От ви розробили це, щоб вас вимагали? Проекти положень, і ці кінцевих положеннях на прописані закони розробляються, тому що вони повинні корегуватися з національними закупівлями. Це процес непростий, він передбачає зміни фінансового законодавства, зміни про закон про державні закупівлі, багато іншого. Це набагато складніший комплексний процес, ніж можна виглядати з боку.